В Одеській міській клінічній інфекційній лікарні готуються до відкриття нового відділення на 30 ліжок. Його організували в новому корпусі лікарні, який побудований на базі старого харчоблоку, що не використовується. У новому відділенні обладнані напівбокси з можливістю ізоляції хворих. Для оснащення меблями лікарня витратила понад 3 мільйони гривень. В мерії повідомили, що вони відповідають стандартам і вимогам для інфекційних відділень. Закупівлі проводилися для боротьби із пандемією коронавірусу, провели їх без тендера по так званій переговорній процедурі. Саме такий спрощений порядок закупівель для медустанов ввела в силу Верховна Рада 17 березня. При цьому ціни на майно вражають. Штори коштували майже 10 тисяч гривень за метр. Всього замовили 42 метри. Купили також два розкладні дивани по 26,5 тисяч гривень. Обідні стільці закупили по 3250 гривень за штуку. Усього 41 одиницю. Все замовили у двох приватних підприємців. Перший з них за останні 10 днів поставив в інфекційну лікарню товарів на 1 мільйон 683 тисячі гривень, а другий на 1 мільйон 436 тисяч.